Тут уже багато було сказано про картографію, і я хочу поділитися трошки досвідом і поговорити взагалі про віртуальні екскурсії і про те, що ми хочемо побачити, або люди, які вперше або хочуть відвідати якусь територію, ніколи там не були, що буде цікаво для них. Тут я навів цитату Джефа Боїнса. Він каже, що вірить в силу історії. Історія – це те, звідки ми прийшли, історія – те, куди ми підемо. Ну, тут короткий вступ, я просто готував. Перше, про що хотілося би сказати, що являє собою віртуальні тури? Коротенька така інформація. Ми поговоримо про віртуальні тури, про потенційних замовників цих такого роду продуктів, про об'єкт картографування, тобто що саме ми хочемо відобразити, про веб-картографування і альтернативні варіанти реалізації цих ідей. Ну, згадується при цьому відомий фільм, де Шерлок Холмс каже, що він подумки знаходився на Дартмутських болотах, його тіло було на Бейкер-стріт, він викурив псилоцибіну тютюну, і, але він взяв карту великого масштабу і зміг таким чином дізнатися, тобто віртуально побувати на території, яка його цікавила. Ну, тут є кілька слайдів, які показують, як художники чи різні люди уявляють собі цю історію про собаку Баскервілей, тобто різні візуалізації, тури, залізниця, болота. Віртуальний тур – це симуляція існуючої якоїсь локації. Вона може бути реалізована шляхом відео, або фотографій, або звукових ефектів, або якихось інших засобів. Ну, які особливості віртуальних турів? Це віддалене знаходження на цій території без прямого контакту. Найкраща ситуація, коли людина може рухатися по цій території вільно, не по якомусь заданому маршруту, а може вибирати маршрут самостійно. Звичайно, комп'ютер – це засіб для реалізації, і реалізуються різні аудіовізуальні репрезентації. Ми можемо відображати як реальну територію, так і вигадану. Кількість учасників в цьому плані для віртуальної екскурсії, звичайно, не обмежена. А також цікаво, що віртуальна екскурсія може проходити і без гіда, без тої людини, яка, власне, відповідає за цей зміст. Ну, тут я навів 7 стилів презентації інформації. Це цікаві дослідження колег-журналістів. Вони говорять, що принаймні вони виділяють 7 типів представлення інформації. По типу, як в журналі, магазин. Це може бути якась анотована діаграма. Це може бути постер, структурна діаграма або флоу-чарт. Це можуть бути якісь картинки, слайд-шоу, відео або анімація. Також можливо їх поєднати. Звичайно, якщо ми говоримо про карти, то якісь елементи з цих жанрів можуть бути реалізовані шляхом веб-картографії, шляхом різних програмних продуктів.
Тобто мова повинна йти, мабуть, про наратив, тобто якийсь текст, якась історія, візуальні ефекти, а також корисні дані, які людина може почерпнути з цієї презентації, з цієї екскурсії. І найцікавіше, звичайно, якраз місце, де всі ці типи даних, типи, які, тобто жанри, яка людина сприймає, вона спільно засвоює цю всю інформацію. Тобто наші споживачі. Існує кілька типів найбільш популярних віртуальних екскурсій. Це по так званих місцях інтересу. Звичайно, різні водні і берегові екскурсії, пригодницькі екскурсії, також культура кухні і місця дикої природи. Це якраз останній пункт, він найбільш пов'язаний з об'єктами природно-заповідного фонду, національними парками тощо. Звичайно, карта повинна містити якийсь меседж, якусь ідею, яку ви хочете передати тим людям, що будуть далі її споглядати. Тобто, до чого ми хочемо, яку ми хочемо дати посил людям, коли вони переглянуть цю віртуальну екскурсію. Перше, це, звичайно, ландшафти. Я не буду тут далеко говорити про ландшафти. Це ось приклад геосистем, якихось умов природного середовища, які багаторазово повторюються від місця до місця, мають схожі характеристики літосфери, гідросфери, атмосфери, біоти. От приклад гірських ландшафтів теж ми спостерігаємо дуже схожі хребти, долини, схили різної експозиції. Об'єктом нашого інтересу є два хребти в Карпатських горах. Це хребет Свідовець, він досить тут схематично показаний, і хребет Чорногора. Про них будемо говорити. Ось трек так званого транскарпатського туристичного шляху. Перше – це наша гора-близниця. Підпис трошки не видно. Це візитівка Середівця. Це фотографія наших колег, коли ми там були. Мабуть, це був 16-й рік. Північні схили укриті чорною вільхою. Там досить вологи для її зростання. Льодовикові кари, водно-льодовикові озера. Це Ворожеська. Там внизу табір видно. Ось схема утворення водно-льодовикових озер. Коли льодовик розтанув, залишилася кінцева морена. Чорногорський хребет. Загальновідомі такі цікаві точки. Ось ландшафти. В принципі, там, якщо по карті подивитися, там проходить частково це Карпатський біосферний заповідник. Там господарська діяльність обмежена, але на частині схилях є, от, можна коней побачити, різних інших вівців. Висотна поясність, дуже коротко, я думаю, не треба про неї багато говорити. Знову ж таки, вільха, букови угруповані. Це ареал буку з Вікіпедії. Ялиця. А, ялина. І якісь культурні ландшафти. Тут цікаво теж в районі нашого інтересу знаходиться населений пункт міського типу Ущорне. Він заснований вихідцями з Австрії, ще за часів Австро-Угорщини сюди переселили лісників, які почали облаштовувати там лісозаготівлі тощо.
Або можуть бути теж просто привабливі, красиві картинки, це Чорногірський хребет. Це, власне, веб-картографування. Веб-картографування, я не буду відкривати велику новину, воно характеризується тим, що учасник цього процесу є одночасно і споживачем карти, і він же сам може створювати цю карту. Тобто це процес створення, використання карт, він стає таким обопільним. Тобто ми можемо карту доповнювати, ми можемо її поділитися з друзями, вони теж щось додають, і таким чином карта поліпшується і слугує джерелом даних. Коли я думав про реалізацію, то я, звичайно, трошки думав і про ArcGIS, і над, пам'ятаючи Антона, майстер-класи там кілька років тому, я на NextGIS створив проєкт. Але нарешті-решт я все ж таки зупинився на проєкті Google Maps і Google Earth. Давайте переключимо наші браузери і зайдемо. Відкрийте, будь ласка, цей файл. Зайдемо на сайт Wikiloc. Це один з таких зручних сайтів, де можна знайти треки. Це надзвичайно велике зібрання різноманітних треків, особливо на територіях, які являють собою інтерес для відвідувачів. Значить, робиться тут, в принципі, все дуже швидко, можна просто залогінитися. Я в презентації покажу. Можливо, час на це і сильно витрачати ми не будемо, тому що є ось. Коли ви залогінитеся на цей ресурс, можна пошукати по ключовій назві населеного пункту, які вас цікавлять треки, що вже зібрані. Також ви можете використовувати свій трек для того, щоб якби намітити вісь віртуальної екскурсії. Ось ми вибрали трек з квасів до Дземброні. Його можна завантажити. Діалог завантаження виглядає таким чином. Ми можемо завантажити його безпосередньо на наш мобільний девайс, але там, по-моєму, трошки треба платити за таку опцію. Якщо ви працюєте з десктопа, то ви можете загрузити його в GPX форматі, або оригінальний трек, або спрощений трек, там буде трошки менше точок, але для десктоп-версії це не має, в принципі, ніякого значення. Ну, тут трошки опис GPX, до речі, про це вже говорилося, і про те, як забирати. Олег говорив про різницю, про структуру якраз GPX-файлу. Тобто, наскільки я розумію, waypoint – це точки інтересу. Вони знаходяться там, де, скажімо, ми визначили, щоб вони знаходилися. Road – це якби спрощений маршрут, а track – це вже абсолютно якби точний послідовність точок з координатами, які наш пристрій зібрав і зберіг. Як там, звичайно, можуть бути різні артефакти, пов'язані з непевним прийомом сигналів супутників, тобто він може дрижати, бути не таким красивим, як хотілося. Давайте запустимо QGIS і побачимо, як працювати з треками QGIS. В принципі, тут QGIS використовується як такий проміжний продукт для того, щоб підготувати дані для вивантаження на ресурси Google Maps або Google Earth. Зараз відкриємо.
створив новий проєкт, відкриємо підложку і завантажимо треки, які тут у нас є. Так, щось я так навіть не хочу. Тут щось є. Ми можемо завантажити і трек, і точки трека. Другий теж. Ось. Змасштабуємося до цих треків. Якраз ці треки значить, ми можемо чомусь вейпоінти у нас не відкрилися. Давайте попробуємо їх відкрити. Ось відкрилися вейпоінти. Фарбуємо їх трошки. Бачите. Тобто зробимо їх трошки більшого розміру, або якісь красиві. Ну, в QGIS ми можемо виправити атрибутику, подивитися атрибутику кожного того, що нас цікавить. Ось у нас тут є метки. Ми можемо їх показати на карті на основі шарики. Ось так воно виглядає. Ну і наступним кроком цей шар ми зберігаємо в QML форматі для того, щоб його можна було безперешкодно завантажити на Google Earth. Через слой «Зберегти як» тут вибираємо формат QML. Десь він тут є, ось. Вказуємо шлях. Я цю процедуру вже зробив, і результат цього експорту є у вас уже в папочці QML. Ось три основні шара, з якими ми будемо працювати на Google картах. Давайте тепер наступний крок перейдемо по ссылочці. Оце результати меточок. Значить, перейдемо, відкриємо файл блокнота і перейдемо на Google.com Maps. З цього браузера, мабуть. Google планета Земля. Там повинен появитися діалог створити нову карту. Тобто
Тобто, якщо ви заходите з самого початку, у вас повинен получитися такий приблизно екран. Просигналізуйте мені, будь ласка, чи всі, чи хтось, модератор, скажіть, чи всі змогли зайти на такий, на таку сторінку. Да, плюси в чаті, час людей получилось. Тобто ми заходимо на Google Maps і хочемо створити нову карту. Значить, натискаємо створити карту. Відкривається стандартний Google карта. Ми можемо міняти так само, як в ArcGIS Дмитро показував. Мені подобається сателайт. Тобто, і називаємо карту, скажімо, GIS PZA. Екскурсія. Так, ми можемо імпортувати. Значить, цікаво, що в Google імпорт реалізований досить просто. Ми просто беремо якийсь XML-файл, скажімо, Чорногора, і перетягуємо його сюди у вікно. Перетягуємо його сюди. У нас завантажується наш GPS-трек. Дуже швидко і просто налаштовується його колір, ширина лінії. О, тобто у нас вже є нитка маршрута. Так само додати шар. Імпортуємо. Шар. Другий трек. Ці треки трошки перетинаються, але це не страшно. Ми теж його можемо перефарбувати вже трошки іншим кольором. Це дуже тоненько. І тепер ми можемо ще додати шар, точки, наші точки інтересу. Ой-ой-ой. Я не відкрив діалог імпорту. На жаль, тут не реалізовані оті красиві функції, які Антон показував по стилях. А можливо, я просто не розібрався. Але якщо тут у нас є якісь ключові точки, ми можемо, скажімо, початок маршруту, вибрати свій стиль, вибрати, тут є багатий арсенал значків, щось пов'язано, скажімо, якийсь туристичний значок, його можна вибрати колір, це початок маршруту. Що цікаво, що тут на кожну карту, вірніше, на кожну точку, ми можемо додати фотографії.
А також можемо виставити точки, яких у нас не вистачає. Тобто ми, скажімо, хочемо, давайте подивимося, що у нас є там в вкладці фото. Фото у нас є гора Темпа. Ось вона. Ось це гора Темпа. Ми створюємо новий клік. Підписуємо, що це гора Темпа. Зберігаємо. І додаємо сюди фотографію. Причому імпорт фотографії, він абсолютно такий самий, як ми звикли в Google документах. Ось воно підвантажило, ми можемо описати цю фотографію і зберегти. І тепер при тому, що ми будемо клікати на цю точку, пофарбуємо його в інший колір, ми клікаємо на точку, у нас виникає фотографія. Крім того, якщо ми хочемо додати якусь фото, ми можемо шукати зображення на Google. Це у нас видавець. Якщо ми знайдемо якісь гарні фотографії цієї території, скажімо, ми можемо його вибрати. О, от бачите, вона вже тут підвантажилась. Крім того, можна забирати з Google диску фотографії. Теж гарна опція. І таким чином у нас поступово-поступово набирається те, що ми хочемо показати по нашому віртуальному маршруту. Звичайно, тут 2D-перелік, багато ручної роботи, але поза тим, в принципі, мені сподобався інтерфейс, він досить дружний. І тут, скажімо, зроблено як для дитини, тобто ну, немає якихось дуже складних цих жестів, які треба виконувати. Ну от уже результат, ця карта, яку я робив для там одного попереднього проєкту, на неї ссилочку, вона є, ссилочка на цей документ, ось Google Maps, вона вже готова. Тут Дмитро, є... у нас запитання у чаті, да, від Олександри Крилопалової. А фото теж по одному придеться прикріпляти? Значить, ну я не знайшов функції, що можна було їх багато завантажувати. От через цей діалог, де ви, скажімо, додаємо фото, я думаю, якщо вони лежать на Google диску, ну давайте спробуємо додати якісь у мене там фото, мабуть, є. Якісь старі. Давайте попробуємо дві вид шрифтом. Ні. Ні. Тут ручна робота, ми додаємо кожне фото окремо. Тобто ми можемо побачити різні, знову ця ж сама темпа. Місця, де можна зупинитися в таборі, фотографії. Ну, так, в принципі. І що цікаво, що ми сюди буквально вчора я додав сюди шар вивантаження з межі об'єктів природо-заповідного фонду. Це Карпатський біосферний заповідник. Ось ці всі межі. В форматі КМЛ ми можемо додавати необхідну кількість шарів. Вони будуть жити, я так розумію, на моєму Google аккаунті. І я можу їх розшарити для людей, які, з ким я хочу поділитися цією інформацією. Ну, якихось тут. Ну, тут теж можна робити посилання на Вікіпедію, текстові описи, ті ж самі фотографії. Досить цікаво.
дуже цікаво. Тобто це досить непоганий, це Барбанеску озеро, це Тупіван Чорногірський, там метеостанція наверху. Це повернення, власне, спуск уже в Дзімброні. Значить, потім я трошки почитав і дізнався, що, виявляється, є другий продукт, який називається BBOS. Він існує в двох варіантах. Він існує в варіанті десктопному. Виявляється, що Google уважно збирає інформацію про нашу просторову поведінку. І якщо ви не відключили на своєму телефоні інформацію про те, де ви купували, скажімо, супермаркет, де ви там були останні роки, то ви можете зайти в свій Google аккаунт, якщо у вас Android телефон, а не iOS. І ви бачите, якби там історію ваших подорожей. Тобто ці точки теж можна, як в форматі KML, вони вивантажуються. Єдине, що я знайшов, що можна вивантажити за окремий день точки. Можливо, можна якось реалізувати, там, почитати документацію, вивантажити там за кілька днів, за місяць. Але якщо це була якась екскурсія, то, ну, звичайно, будь-які треки можна теж конвертувати в KML і використовувати на цьому. Значить, про Google Earth. Google Earth існує в двох варіантах. Перший варіант десктопний. В нього є багато функцій, я його собі поставив, але мені більше подобався браузерний варіант Google Earth. Давайте перейдемо по цій силочці. Ось, в блокноті, яка у нас є. Я вже це зробив. Можна ще раз спробувати перейти. У вас виходить така красива заставка, модна. І Google Earth пише, що це якась не кінцева версія. Я, чесно кажучи, не встиг подивитися, наскільки давно існує така реалізація цього продукту. Тут багато дуже відкрито. Вкладочок. Тобто, виходить, ми з цієї карти можемо потім інтерактивну зробити, да? З того, що ми зробили? Ну, так, да, ми можемо це зробити. Але ми можемо це зробити, наскільки я зрозумів, це зовсім окремі продукти. Інтерфейс абсолютно дуже схожий. Тобто ми на Google Earth створюємо карту. Ось. Значить, тут дуже схоже налаштування, але якщо ви бачили мою ссылочку на Фейсбуці, то там уже ця карта реалізована. І вона реалізована трошки інакшому плані. Вона реалізована у вигляді такої собі презентації. Тобто, якщо ми послідовно поставили всі точки нашого інтересу, а потім з'єднали їх треком, тут так само можна завантажувати точкою, лінією, площиною об'єкти. В форматі KML найкраще. Точкові об'єкти можна прямо з Google диска завантажувати як Google Sheets, ну, тобто аналог Excel, де будуть прописані або координати, або просто назви. Я недавно робив карту, вона, ну, Google непогано геокодує по географічних назвах, і у вас вискакують, якщо це, звичайно, не природозаповідний фонд, а якісь міста чи населені пункти, то у назвах населених пунктів немає. І потім, коли ми це все зробили, значить, ми так само налаштовуємо кожну точечку.
Причому ми можемо використовувати точки, які у нас у віконці з'являється інформація. От. І тут ми даємо якусь інформацію з Вікіпедії, фотографії, з нашого походу, що воно все було цікаво. От. Ну, найцікавіше, ну, мені самому сподобалося, це якраз презентація, яка в результаті цього може бути створена. Давайте попробуємо цю презентацію запустити. Значить, презентація, ми тут просто гортаємо слайди, і якщо людина хоче там наблизити, перейти з 2D в 3D, то це можна легко зробити засобами Google Earth. От, якщо нас цікавить інший слайд, ми просто клікаємо і карта сама нас переносить в потрібне місце. Ми теж можемо, ну і тут користуватися стандартними фічами Google Earth, це людина, яка там постоїть, яка там все побачить, десь оця людина. Ну і просто ми... Дмитро, якби... у нас в чаті запитання від Галини. Да, Google да. Earth пов'язаний з Google Maps. Наскільки я зрозумів, це окремі проекти. Вони... Але картографічна підложка виходить однакова. Ну, продукт Google. Це продукт Google, але я не впевнений, що там однакова підложка. Тобто ми тут таку карту з картинками і текстом створюємо віддільно. Не, ми не можемо настроїти на Google Maps карту, там треки перегрузити. А сюди його якби підключити і тут уже презентацію літати. Ну, справа в тому, що я робив окремо. Я не знайшов, як можна імпортувати з Google Maps на Google Earth. Ну, а в принципі, тут роботи небагато. Ми завантажуємо трек, ми завантажуємо точки, ми наповнюємо наші точки інтересу атрибутивною інформацією. От. І потім вона нам дає якраз цю всю красоту. І причому ми кожну конкретну точку ми налаштовуємо той вигляд, який нас цікавить. Тобто, якщо ми вернемося з презентації, зараз ми вийдемо назад, от гора Темпа, да? Ми переходимо на той вигляд, на той масштаб і на ту експозицію, от коли ми редагуємо її. А давайте ж кілька точок зробимо тут. Да, без проблем. Ось, бачите? І коли нам не подобається ця експозиція схила, ой-ой-ой, що це було? Ну, ось Галина написала, що вона побачила, що те, що вона вносить в Google Maps, видно і тут. Можливо, воно синхронізується, не знаю. Зараз воно перезавантажиться. Ну, ідея тут з'являється в тому, що той проєкт, то у мене на Google Earth, він збережений. То у мене просто багато дуже вкладок відкрито. А ще одне питання, Дмитро. Да, да. В Google розміщення точки можна же скоректувати, просто пододвинув? Просто рукою, без проблем. Взагалі, дуже приємно в цьому плані воно працює. Ну от уже відкрита ця карта, зараз я не висипаю. Дивіться, от ми хочемо редагувати сторінку з горою Темпа. Це така приємна гора, коли на неї заліз, а коли лізеш на неї, то вона не зовсім приємна. Важко дуже. От. І ми можемо прокрутити щось, ми можемо зробити різну експозицію і зробити, натиснути Capture this view, тобто зберегти цей вигляд. І коли у нас буде ця віртуальна презентація, ми будемо проходити по нашому маршруту, система сама нас переведе саме на цю експозицію. Ну, давайте. Тут у нас все відредагувалося.
Значить, ми повертаємося до цього. І давайте ми спробуємо створити оту скелю. Давайте створимо ще якусь одну точку в квасах. Да? Десь ось тут на спуску з цього. Як ми робимо? Ми натискаємо точку. Ось. Ми називаємо назву кваси. Ми не зберігаємо її, а хочемо відредагувати. В режимі редагування у нас з'являється додати фотографію. Абсолютно такий самий інтерфейс. Можна, по-моєму, навіть відео з Ютуба можна тут причепити, тому що Ютуб це ж теж, Google його викупив. І показуємо, яким способом ми хочемо його відобразити. Налаштовується так само тут всі ці. І якщо ми хочемо заакцентувати увагу саме на рельєфі, або якщо це архітектурний об'єкт, то ми хочемо якби показати всю красоту цього місця, ми говоримо, що capture this view, тобто ми зберігаємо цей перегляд, воно написало, що view saved, і коли ми будемо вже гортати нашу презентацію, ця наша точка буде показана не в 2D, а в 3D. Тобто по ходу нашої презентації, от ми знову запускаємо презентацію з самого початку, по ходу нашої презентації система пам'ятає висоту, тобто пам'ятає якби центр екрану, пам'ятає висоту, з якої ми розглядаємо цю віртуальну 3D-модель, пам'ятає, якщо це перегляд 2D або 3D, от бачите, темпо вона показує вже в 3D. Як ми її встановили, вона пам'ятається. І потім такі дуже ізящні перельоти з одного місця на інше. Ну, якщо ви зайдете на Google Earth, там є вже такі готові віртуальні тури. У мене, чесно, не було часу, але ті віртуальні тури по різних європейських столицях і туристичних атракціях, там Нотр-Дам-де-Парі, Барселона, вони там є готові, по-моєму. І вони досить ефектно дуже виглядають. Тобто, якщо цей об'єкт, який ми хочемо показати, саме його 3D, це, звичайно, більше цікаво в гірських районах, то... Але навіть якщо ми вже тут знаходимося, нам не цікавить 2D, ми хочемо перейти в 3D. Воно переходить відразу в 3D і починає повільно обертатися. Для того, щоб ми могли подивитися всю красоту мастерів, фотограметристів і гісів.